Рішення про відмову у задоволенні позову Олександра Башти про відшкодування моральної компенсації у сумі 84 985 гривень сьогодні о 9 годині ранку в Тернопільському міськрайонному суді оголосив суддя Віктор Братасюк. У задоволенні позову Башти Олександра Ільича до департаменту патрульної поліції 3-го суду Головного управління Державної казначейської служби України в Тернопільській області про стягнення завданої моральної шкоди в сумі 84 985 гривень відмовити. Судові витрати віднести на рахунок держави. Рішення набирає законну силу через 30 днів з дня складання повного тексту. Рішення може бути оскаржено в апеляційному порядку, визначено пункт 15 значком 5 розділу 13 перехідні положення ЦПК України до Тернопільського апеляційного суду шляхом подачі через суд першої інстанції у 30-денний строк з дня складання повного тексту рішення апеляційної скарги. Особи, які брали участь в справі, були присутні під час проголошення, можуть подати апеляційну скаргу протягом 30 днів з дня отримання копії. Позивач Олександр Башта на оголошення рішення суду не прийшов. Свою позицію він озвучив вчора після завершення останнього засідання у справі. Протягом 16-18 років проти мене було складено 13 протоколів на порушення правил, нібито порушення правил дорожнього руху. Всі протоколи окремо я оскаржив, і жоден протокол не був підтверджений, а всі були на мою користь. Частину із них патрульна поліція оскаржила апеляційно, і теж всі програли в Львівському апеляційному суді. Там 6, здається, постанов суду було. І всі програли. Через таку системність, а 13 протоколів, я вважаю, що це системно, і всі вони програні, я звернувся до суду через те, що мені надано моральних збитків. Про мене весь час пишуть, що я якийсь злочинець, що я якийсь порушник. Представник сторони відповідача Лілія Кондрат, яка була присутня на оголошенні судового рішення, прокоментувала його так. Вважаємо його справедливим, вважаємо його прийнятим в відповідності до всіх норм чинного законодавства. І зважаючи на те, що судова тяганина тривала практично рік в цій справі від березня минулого року, вважаємо, що суд належним чином оцінив всі докази у цій справі і прийняв правильне рішення. Зважаючи на той факт, крім того, що Олександр Ільич постійно наголошував на протиправності дій поліцейських і нібито цю протиправну поведінку поліцейських вважав підставою для відшкодування моральної шкоди, хочу наголосити на тому, що жодним рішенням суду дії поліцейських протиправними визнані не були. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.